Ну,
працюючого персоналу становить 120 працівників. Сімейні лікарі супроводжують. Вони нас рятують. Давайте їм подякуємо за це. Святої голові партнерів управління освіти Миколаївського комітету Обухівської міської ради. Основне завдання управління освіти Миколаївського комітету Обухівської міської ради є реалізація державної політики в галузі освіти і виховання. Вищої категорії Осипенко Тетяна Миколаївна, Еліна відповідальна, обізнана дошкільні справи. Дошкільні експериментальних
наші українські рівні. На тебе формування житлового ставлення, всі, достатньо здоров'я, вистачення в цьому процесі. Дякую!
Серед них 35 чоловіків працює на підприємстві більше 10 років, що значить про стабільність підприємства. І це стабільність. Приватна будівельна фірма «Інфуз» та мережа вкладних магазинів господарств є найбільша мережа в Бухарісті, що спеціалізується на торгівлі товарами з історичним досвідом на чолі з Булановою Світланою Сергіївною. Найвищий рівень обслуговування і найбільше задоволення клієнтів. І всі нагороди і дипломи, а також сертифікати. Клуб спеціалізований на кімнаті, що робить зал F1 найкращим в нашому місті. Вітаємо! І далі святком продовжує служба таксі «Ласточка». Вже поїзд по місту Бухову, по Бухівському району та Київської області, а також захоплюємо всю Україну. Далі вітаємо офіційний салон «Ел Валентина». Щиро вітаю з нами, яка працює 2010 року, займається кожною дівчиною на хлопці. Саме тому, слово за світло ваша праця. Amen.
сплачуються субсидії. На обліку в управлінні перебуває близько 2000 осіб, які переселилися з тимчасово окупованої території України. 17 Арік рухує Обухівський міський центр зайнятості, який очолює директор Назаренко Сніжана Анатоліївна. Особливо робота центру зайнятості спрямована на реалізацію. Далі у нас гордо працюють клуб бойових мистецтв «Зенто Кайбуто Карате Токайрос». Будуть іти різні бойові категорії. Вивчають бойове мистецтво 25 років позаробітних міжнародних змагань. Елдінов Андрій, давайте привітаємо! Далі нас рухує, нас чекає, представляє Вукушевий, чемпіонати Київської області, під програми до спеціальних стопити, та 5 команд, чемпіонати міста міста Києва, під назвою Остава Чекас. За 2 роки команда посилює призові місця, різного інтересу.